Залишила семимісячного сина подрузі, а сама зникла у невідомому напрямку. Правоохоронці розшукують матір немовляти родом із Кіровоградської області. Місяць тому жінка залишила свою дитину в одному з одеських гуртожитків і досі не об'явилась. Цей час немовля кочувало по знайомих матері від її подруги до співмешканця, який згодом залишив дитину хрещеній. Працівниками ювенальної превенції Хмельницького відділення поліції разом з місцевою службою у справах дітей дитину було вилучено та передано до спеціалізованого дитячого будинку. На даний час вирішується питання про притягнення матері до адміністративної відповідальності, про позбавлення її батьківських прав та до поміщення дитини до спеціалізованого центру реабілітації. Зараз лікарі оцінюють стан хлопчика як задовільний.